Вітаю, друзі! Минулого разу ми аналізували варіанти граматичного зв'язку підмета і присудка, училися правильно будувати речення. Ви вже, мабуть, зауважили, що, на жаль, у сучасних текстах мовці досить часто вживають синтаксичні конструкції, не властиві українській мові, частина яких узвичаїлася під тривалим впливом інших мов. Варто все ж пам'ятати, що кожна мова має власні традиції та норми побудови словосполук і речень. Енергетика нашої мови зосереджена на дії та її виконавцеві. Можливо, тому в ній історично сформувалася традиція до переважного вживання активних конструкцій замість співвідносних із ними пасивних конструкцій. Поміркуємо разом, який із варіантів є правильним. Цей репортаж готується журналістами? Чи цей репортаж готують журналісти? Запам'ятаємо правило. Порушенням мовної норми є пасивні конструкції з дієсловами «нася», у яких назва особи, що виконує дію, має форму рудного відмінка, а назва предмета, на який ця дія спрямована, – називного. Як у реченні, цей репортаж готується журналістами. Помилку досить легко виправити, якщо зробити акцент на ролі діяча. Цей репортаж готують журналісти. Крім того, речення на зразок «закон підписується президентом», «інформація збирається дослідниками» нагадують комічні структури. Документ підписується ручкою, повідомлення передаються телефоном. Тому замість зазначених ненормативних речень слід уживати активні конструкції – двоскладні речення. Закон підписує президент, інформацію збирають дослідники. Не варто також уживати пасивні конструкції з дієсловом «нася» в підрядних частинах, де підметом є займенники «що», «який». Наприклад, штучними, зважаючи на норми української мови, є конструкції. Треба враховувати час, що витрачається на ремонт, або ці правила стосуються всіх товарів, які ввозяться в Україну. Краще сказати, наприклад, треба враховувати час, витрачений на ремонт, і ці правила стосуються всіх товарів, що їх увозять в Україну. Отже, потрібно усувати невластиві українській мові пасивні конструкції, заміняючи їх, де це можливо, на активні. Утім, не варто вважати, що в нашій мові взагалі немає дієслів «нася». Правильним є вживання дієслів «ся», що передають зворотну або взаємну дію. Наприклад, я вмиваюся, тобто умиваю себе, вона вдягається, одягає себе, ми листуємося, надсилаємо листи одне одному. Чи учні сваряться одне з одним. Ще один випадок, коли можна вживати дієслова «нася», це зображення природного явища або стану істоти. Наприклад, очі налилися кров'ю, небо затяглося хмарами. Окремо слід зауважити, що дієслово «являтися» не можна вживати як частину складеного іменного присудка. Наприклад, помилкою буде сказати «він являється учнем». Правильно, він учень, він є учнем. Явитися ж комусь можна хіба у вісні. Пригадаємо Франкове, чого являєшся мені у сні? Слово «вибачаюся» як етикетної форми також не існує в українській мові. Правильно, вибачте, даруйте мені, перепрошую. Звернімося тепер до особливостей уживання синтаксичних конструкцій із формами на «но», «то». Як я вже наголошував, в українській літературній мові переважають активні конструкції. Проте, коли виникає потреба акцентувати увагу на дії, а не на її виконавцеві, українська мова досить активно використовує конструкції з формами на «но», «то», у яких виконавця не названо чи він невідомий. Наприклад, намальовано – невідомо, хто намалював. Пошито – невідомо, хто пошив. Ці форми не можна вживати, коли з логічних причин взагалі не може бути діяча. Наприклад, правильно – небо захмарене, але неправильно – небо захмарено. Ось іще приклад. Правильно – гори вкриті лісом. Неправильно – гори вкрито лісом. Допустимі такі форми лише в художній літературі зі стилістичною метою. Наприклад, як у рядках із вірша Лесі Українки «Дивлюся ранком,
вже заволочено серпанком сіреньким небо. Помилковим є введення в речення з формами на «но-то» діяча у формі іменника чи займенника в орудному відмінку. Неправильно, наприклад, утворити таке речення. Закон ухвалено Верховною Радою. Хрудний відмінок тут неможливий ані з логічних, ані з граматичних причин. Із логічних причин це неможливо тому, що в реченні вказано, хто ухвалив закон. Це Верховна Рада. Але ж конструкції на «но-то» не можуть містити виконавця дії. Вони якраз і свідчать про його неназваність. Із погляду граматики, дієслівні форми на «но-то» незмінні. Вони не мають закінчення, яке б указувало на особу діяча. Отже, це речення треба або перебудувати в активну конструкцію «Верховна Рада ухвалила закон», або, якщо хочемо наголосити саме на події, не вказуючи, хто це зробив, то можна вилучити діяча і залишити присудок у формі на «но-то». Закон ухвалено. Проаналізуємо ще один нюанс. Треба чітко розрізняти безпідметові конструкції з дієслівною формою на «но-то», як, наприклад, «листа підписано», і підметові конструкції з пасивним дієприкметником, наприклад, «листи були написані». Зауважу, що обидві конструкції не суперечать нормам української мови, але між ними є поняттєва відмінність. Запам'ятайте, дієприкметники доцільні там, де йдеться про ознаки. Форми ж на «но-то», коли є потреба наголосити на процесі без вказівки на виконавця. Змішування цих ролей може призвести до плутанини, як у реченні «підписані листи відправлені». Це все, що я хотів розповісти вам, дорогі учні, у цьому занятті. Наступного разу будемо вивчати односкладні та неповні речення. Поговоримо також про порядок слів у реченні. Не забувайте, будь ласка, виконувати завдання, запропоновані в цьому курсі. Хай щастить і до нових зустрічей!